Привіт! В цьому відео розберемось, на що уряд планує витратити 1,5 трильйона гривень наших грошей наступного року. Уважно проглянемо видатки в проєкті бюджету на 2022 рік. Нещодавно у парламенті представили проєкт бюджету на наступний рік. І поки депутати розмірковують, як його змінити та які власні ініціативи внести, ми подивимось, на що пропонує витратити гроші уряд. В попередньому відео ми розглянули, скільки доходів планується отримати, звідки вони будуть, а також який прогнозують валютний курс та розмір середньої зарплати. Подивіться його ось тут. У 2022 році значно зростуть видатки на Міністерство цифрової трансформації, Міністерство охорони здоров'я, Міноборони, Мінсоцполітики, РНБО, СБУ та прокуратуру. З бюджетної декларації ми тепер знаємо, які цілі перед собою ставлять державні органи, коли просять грошей в бюджеті. Також зростуть видатки і на судову адміністрацію, яка не планує збільшувати довіру до судової системи і як ціль діяльності на наступні 3 роки зазначає підтримку довіри на стабільно невисокому рівні 40%. Ну, якщо судова реформа і далі так гальмуватиме, то може це і амбітна ціль. Повертаючись до проєкту бюджету, Мінфін пропонує серед іншого скоротити видатки на Офіс Президента та Верховну Раду. Створюється новий фонд – Державний фонд підтримки всього хорошого, а точніше медицину, спорту, освіту, культури і науки, як частина спеціального фонду. Він наповнюватиметься коштами від плати за ліцензії на гральний бізнес. Державний бюджет складається з 2 фондів – загального та спеціального. В загальному фонді кошти призначені для реалізації загальних функцій, а в спеціальному кошти мають конкретне призначення. Також це значить, що ми матимемо окрему звітність за цим напрямом і зможемо проконтролювати, на що ж вони пішли. Також з позитивного в проєкті бюджету передбачено значне збільшення фінансування фонду енергоефективності. З нього фінансують, зокрема, видачу пільгових кредитів на утеплення будинків, а також встановлення енергоефективного обладнання. З'являються нові важливі субвенції – на забезпечення пожежної безпеки в закладах освіти, придбання обладнань для шкільних їдалень, а ще субвенція на програми з відновлення України, що останнє не означало. Також суттєво зростуть субвенції на житло для внутрішньопереміщених осіб – з майже 250 мільйонів гривень до понад 3 мільярдів. На житло для сімей ветеранів, а також виплати для сімей учасників бойових дій. Субвенція – це форма грошової допомоги місцевим бюджетам із державного бюджету, яка призначена для конкретної визначеної цілі. Будувати ми знову будемо дороги. На це піде 4,7% видатків бюджету. Зараз ми багато будуємо доріг в борг, тому наступного року будемо витрачати гроші і на обслуговування боргів Укравтодору. Проєкт бюджету завжди формується на актуальній податковій базі. Проте в презентації бюджету є цікавий нюанс. Багато потенційно важливих видатків пов'язані з майбутнім ухваленням змін до Податкового кодексу – законопроект 5600. Його зараз розглядає парламент, і він містить дуже багато різноманітних змін різного ступеня резонансності та сумнівності. Він передбачає додатково понад 30 мільярдів гривень. Однак незрозуміло, що саме фінансуватимуть, якщо законопроект не встигнуть ухвалити або він не принесе очікуваного зростання доходів. До цих так званих умовних витрат віднесли і підготовку до проведення перепису населення. ВОК закликає все ж виділити на перепис гроші та його провести, адже це дозволить розробляти значно кращі політики в усіх сферах життя громадян. Зараз проєкт державного бюджету знаходиться на розгляді комітетів та фракцій парламенту, а також Рахункової палати, яка готує відповідний висновок. Народні депутати дадуть свої пропозиції. В ідеалі вони мають узгоджуватись бюджетною декларацією та одразу зазначати джерела їх покриття. Якщо ви хочете збільшити фінансування чогось, пропонуйте, звідки взяти гроші. Розгляд проєкту бюджету в першому читанні – це завжди розгляд саме цих правок, пропозицій депутатів. Можна очікувати, що мажоритарники захочуть повернути субвенцію на соціально-економічний розвиток. В теорії вона мала би допомагати депресивним регіонам розвинутись. Проте на практиці, як правило, субвенцію отримували ті райони, міста чи громади, які змогли домовитись з депутатами свого округу, або більш лояльні до влади депутати. Тому між першим та другим читанням проєкт бюджету може значно змінитись. Будемо за цим слідкувати також. Пам'ятаємо, що бюджет – це важливий політичний документ держави, де влада узгоджує між собою, що та як фінансувати наступного року, а отже, яким чином буде розвиватися країна. Якщо вам не байдуже, як витрачаються ваші податки та які політики впроваджує держава, підтримайте ВОКС на спільні кошти. Ми продовжимо моніторити реформи, аналізувати різні підходи та пропонувати найкращі рішення, від яких виграють всі громадяни, а не окремі особи. Зробимо державне управління краще разом!